У Бродах на Львівщині розбився військовий вертоліт Мі-2. На його борту було двоє армійців. Вони не постраждали. Аварія сталася на території військової частини. Із власних джерел нам стало відомо, що під час планового польоту гелікоптер піднявся на кількаметрову висоту та впав на бік. Справу розслідують працівники ДБР. Нагадаю, у травні під час тренувань розбився вертоліт Мі-8, що належав цій же військовій частині. Тоді загинуло четверо бійців.